29 червня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Абасова. Вітаю вас. Другий день без нових хворих. На Дніпропетровщині залишається 1087 офіційно підтверджених випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. 913 пацієнтів повністю одужали. Із початку епідемії в області померли 23 людини. Тим часом в Україні кількість хворих на ковід наближається до 44 тисяч. За останню добу 646 нових випадків. У Кривому Розі на Карачунівському кар'єрі загинув підліток. 17-річний хлопець стрибнув з висоти у воду, а виплисти не зміг. Друзі намагались знайти його самотужки, та марно. Викликали поліцію і водолазів. Ті дістали тіло підлітка з глибини близько 25 метрів. У Нікополі вночі обстріляли будинок. На записах із камер спостереження видно, як до воріт під'їхала автівка, із неї вийшли двоє невідомих та відкрили вогонь. Гатили з пістолета і автомата. Потім сіли назад до машини і поїхали. Обійшлось без постраждалих. Кулі влучили у стіну будинку та пошкодили авто у дворі. Зараз стрілків розшукує поліція. Відкрито кримінальне провадження. Привчити містян сортувати сміття. У Дніпрі планують відкрити спеціальні пункти прийому. До кінця року їх буде 6. Деталі знайшли жителів, для яких сортування – звична справа. Куди дівають непотріб та скільки на цьому заробляють, розкаже Наталя Пономаренко. От наша компостна яма. Після того, як ми збросили листя, ми її прикрили і оформили в виді клумби. Листя, трава та дрібні гілки. Здавалося б, не потріб. Та Олена Ілівна разом із сусідами перетворила його на гроші. 5 років тому мешканці багатоповерхівки почали компостувати і зрозуміли, що добрего – це не лише корисно, а економно. Що ми не семиразовий у нас вивіз сміття, а тільки трьохразовий вивіз сміття на тиждень. Отримали ми ще економію. Якщо зараз з особи береться вивіз сміття, коштує 25-62 гривні, то у нас ми отримуємо 8 гривень 60 копійок з особи. А ось Марія 2 роки тому стала ініціаторкою сортування сміття у своїй багатоповерхівці. Розповідає, не всі мешканці будинку були до такого готові. Та вже за півроку долучилися до збору вторсировини. Сортували папір, пластик і алюмінієві пляшки. Це не просто мусор, це можна переробити і дополнительно не затрачувати якийсь ресурс. За 2 роки, які ми збирали, я підсчитувала, ми збирали 800 кілограм пластика і 1500 кілограм макулатури. За 2 роки Марія і сусідами заробили на вторсировині майже 8 тисяч гривень. Усі гроші витратили з розумом. На виручені гроші. В этом году купили песок на детскую площадку. В одном из подъездов, в котором отсутствовали на тех этаже окна, поставили окна. Ну и сейчас планируем на оставшиеся деньги вкладывать в озеленение детской площадки. Диван, холодильник та матрац. За словами фахівців, ці речі дніпряни викидають найчастіше. А ще будівельні матеріали та великі гілки. Усі відходи сортує перевізник. В один КАМАЗ гілля, в інший – меблі чи техніку. Потім забирають на полігони, дроблять і утилізують. Це безплатно, це входить в стоїмость. Діло в тому, що в тарифі 10% стоїмості від тарифу за вивоз мусора – це заложені негабаритні відходи. Це якраз ці мебель, будівельний мусор плюс ветки. Крупногабаритный мусор вывозится у нас по мере необходимости. 2 раза и 3 раза. По звоночку всегда приезжает экипаж, 2 КАМАЗа, трактор, і все це убирається. Та згодом здавати вторсировину можна буде місту. Верховна Рада розглядає законопроєкт про управління відходами. Якщо його ухвалять, у Дніпрі встановлять пункти прийому. Один на кожні 50 тисяч жителів. В цьому році ми збираємося встановити 6 перших муніципальних пунктів прийому вторсир'я. По 2 в 3 районах міста. От тут, в Чечеловському районі 2. 2 будуть в індустріальному, 2 в Самарському. У таких пунктах прийматимуть пластикові пляшки, алюмінієві банки та макулатуру. Комунальники показують план проєктів. На них витратять 3 мільйони гривень із міського бюджету. Цей пункт буде 6 метрів на 4 метри з приміщенням для робочого і приміщенням складським. Оборудован пресом, касовим апаратом і всіми потрібними речами, які необхідні для функціонування.
Чи отримуватимуть дніпряни гроші за здачу вторсировини, комунальники поки не кажуть. Перші пункти прийому мерія планує встановити вже у жовтні, навіть якщо уряд не підтримає відповідний законопроєкт. Наталія Пономаренко, Владислав Смичков та Олександр Довгань. Деталі. Обікрали будинок та угнали автомобіль. У Криничанському регіоні троє чоловіків відібрали у пенсіонерів гроші, електроприлади та старенький ВАЗ. До оселі подружжя крадії вдерлись вночі через вікно. Погрожуючи ножем, зв'язали потерпілих та винесли майно. Зловмисників затримали. Ними виявилось троє іноземців, які проживали у Кривому Розі. Як з'ясувалось, вони причетні до десятка розбійних нападів на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Відкрито кримінальне провадження. Чоловікам загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Запалює лампу дотиком пальця, змушує предмети літати і зникати одним лише помахом руки. Школяр із Кривого Рогу став наймолодшим фокусником України. Олександру Загрію всього 7 років, однак в арсеналі юного ілюзіоніста понад 60 спритних прийомів. Історію українського Копперфільда дізнавались наші журналісти. Семирічний Сашко вправно змушує квіти зникнути зі столу. Хлопчик згадує, свій перший фокус показав однокласникам. Тоді якраз готував сюрприз для дівчат на 8 березня. Я брав стакан з водою і наливав воду в кульок із газети, і вода іспарялась. Я показувала этот фокус в классе. Все говорили, что я знаю, и хлопали. Они все кричали, что я это могу показать. Спритні прийоми Сашко збирав понад рік. Демонстрував їх на всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Нині в арсеналі юного ілюзіоніста як традиційні фокуси із хустками, квітами та парасольками, так і складніші – з вогнем, світлом та левітацією. Тобто малий змушує предмети літати. Ідеї хлопчик бере з інтернету. У своїх колег з різних стран, з Америки, з Германії, з Китаю, з Індії, просматриваємо їхні відеоролики і беремо у них ідеї. Нещодавно Сашка визнали наймолодшим фокусником України. Це зафіксували в Національному реєстрі рекордів, адже він єдиний, хто у 7 років може виконати аж 65 трюків. Ми пройшли експертну оцінку, повністю нашу всю доказову базу, всю ми сформували її, всі експерти внимательно пересматривали, перечитували, і вони посчитали, що дійсно таких маленьких в Україні фокусників нет, і ми заслужено отримали таку награду, такий сертифікат. Зараз маленького ілюзіоніста запросили на навчання до лондонської мовної школи. Але й без цього планів на майбутнє у Сашка вистачає. Я хочу вступити в братство магів, встановити другий рекорд України, рекорд світу і галактичний рекорд. А ще хлопчик мріє створити власний театр ілюзій. Юлія Черкаська, Олександр Хрищенко та Віктор Степанов. Деталі. Її оптимізм вражає, а сила духу заохочує брати приклад. Марина Пеїкрішвілі усе життя в інвалідному кріслі, має вроджену ваду хребта. Зараз жінці 34, каже, її покликання бути мамою і показати всім жінкам, що будь-яка хвороба – не вирок. Нещодавно Марина народила третю дитину. Наша Юлія Черкаська поспілкувалась з породілею і до, і вже після пологів. Были и страхи, были и комплексы. А самое главное – это бороться. Боротися і не втрачати оптимізму. Так, про свої життєві принципи каже Марина. Вона народилась із важким діагнозом – спинно-мозкова грижа. Через це назавжди залишилась прикованою до інвалідного крісла. Та попри хворобу, жінка знайшла улюблену справу, працює у б'юті-сфері. І головне – створила сім'ю. Зараз чекає на третю дитину. Опасіння є у любой жінки рожати. Вот. Но не боялась, потому что очень сильно этого хотела. Наши проблемы, они в головах, вот здесь. Они не в слепоте, не в глухоте, не в наших травмах. Я знаю миллионы людей, которые ходят ногами от этого, они не более счастливы, чем я.
Чоловік Марини розповідає, у дружину закохався з першого погляду. Зустрічалися 4 роки, збирали гроші на весілля, відтак одразу наважилися на дитину. А як взяв сина на руки, заплакав. Настоящі мужські сльози, як взяв на ручки. Маленький комончик такий, смугленький, чорненький, копія моя. Мають уже 2 синів – 5 та 3 років. Чоловік каже, діти з нетерпінням чекають на появу братика. Зізнається, 3-я вагітність стала неочікуваною. До того, як ми узнали о 3-й беременності, ми якось сиділи з жіною вечором, і я їй сказав, що є ось таке красиве ім'я Булат. Лікарі кажуть, попри вади матері, дитина розвивається повноцінно. Это заболевание на развитие плода никакого не оказывает значения. Единственное, что для матери это нарушено естественное родоразрешение. До Мечникова їдуть народжувати жінки з інвалідністю з усієї області. За рік медики приймають щонайменше 10 таких пацієнток. Операції роблять під місцевим наркозом. Мы, имея опыт у спинальных пациентов делать обезболивание регионарным методом, попробовали это, когда была у нас первая операция для Марины. Во время операции Марина будет в сознании и увидится со своим малышом с первой минуты. У Мечникова Марина народжує вже 2-ге. Операцію призначили на ранок. Вона тривала 1 годину. Хлопчик абсолютно здоровий. Ми знали, що все буде добре. Вот. Назвали ми Булатом. Нас прикрішили Булата Марійович. Він народився з весом 3,320 і 52 сантиметра. Настоящий Булат. Лікарі кажуть, операція пройшла успішно, без ускладнень. За такої травми матері дитина може народитися раніше терміну. Та у Марини всі 3 доношені. Операция прошла в штатном режиме, все согласно плану. Марина получила сразу же ребенка, увидела первое на грудь. Мы были с ней в контакте. Бригада сработала профессионально. Всегда надо искать возможности рожать детей. И я вижу все эти настроения. Буквально прошло 40 минут после операции, когда мамочка и папа все вместе, они уже рассматривают свое дитё. И хочется искренне сказать, что дети – это не только наше будущее, это наше счастье. Счастье! Сплеснул я 3-килограммовое счастье. Юлія Черкаська, Олександр Довгань та Владислав Смичков. Деталі. Понад 10 тисяч пацієнтів упродовж року зможуть отримати інтенсивну терапію з підключенням до апаратів штучної вентиляції легень, які фонд Ріната Ахметова передав державним лікарням. 2-й транш обладнання – 32 сучасні пристрої – доправлять у 6 областей країни. Це найбільша партія, що перетнула кордон України з початку карантину. У відділенні інфекційної лікарні Мирнограда, що приймає хворих на COVID-19, наразі 7 пацієнтів. 2 з них із підтвердженим діагнозом, решта з підозрою. В цьому боксі знаходяться 2 жінки з підтвердженою коронавірусною інфекцією. Стан їх на даний момент стабільний. Вони без дихальної недостатності, без пневмонії і не нуждаються в дотації кислороду. Лікарня розрахована на 120 ліжок. Від початку пандемії тут приймали пацієнтів з усієї Донецької області. Ми одним із перших зіткнулися з коронавірусною інфекцією. Це була жінка з Єгипту, вона перенесла тяжелу коронавірусну пневмонію і показала всім нам, чим чревато. Все-таки коронавірусна інфекція. Вона вилічилась і на даний момент, наскільки мені звісно, у неї все добре. Допомогти хворим з ускладненнями від COVID-19 неможливо без належного обладнання. Сучасні апарати штучної вентиляції легень Мирноградська інфекційна лікарня отримала від фонду Ріната Ахметова. Апараты ИВЛ для лечебных учреждений Донецкой области от фонда Ахметова – это наиболее весомый вклад в модернизацию больниц Донецкой области. Я выражаю огромную благодарность фонду и надеюсь на дальнейшее сотрудничество. Фонд Рината Ахметова сегодня передал нашим инфекционной больнице настолько актуальное медицинское оборудование, которое поможет лечить коронавирус. Это в первую очередь направлено на спасение жителей нашей страны. Боротьба з COVID-19 в Україні – масштабний проєкт фонду, покликаний допомогти рятувати людей. Його реалізують у межах програми «Рінат Ахметов. Порятунок життів».
Аппарат ИВЛ в числе первоочередных медицинских потребностей страны. В июне фонд передает государственным больницам 32 аппарата ИВЛ. Это крупнейшая партия такого оборудования, доставленная в Украину за время карантина. Одразу після вручення на інструктаж. Фахівець із медичної техніки знайомить лікарів із новим устаткуванням. Этот аппарат в будущем позволит нам спасать человеческие жизни. Он позволяет продлить тот период времени, когда пациент из состояния средней тяжести переходит в тяжелое состояние, не дать ему перейти в критическое состояние. Також медики Мирноградської інфекційної лікарні отримали особливий подарунок від фонду – комплекти медичного одягу, який шиють для них на спецзамовлення. Юлія Покідзіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі. Соки, смузі або свіжі ягоди та фрукти – усе це допоможе схуднути. А що корисніше – свіжо вичавлене чи ціле? Дивіться далі у сюжеті. Українці активно насичують свій організм вітамінами, вживаючи соки. Ми запитали, яким віддають перевагу. Томатний сок і яблучний. Це саме, так сказати, в общем-то, полезне і натуральне. Томатний сок, мультифрукт, щось типу такого. Люблю овочні соки. Грейпфрутовый. Либо сама, да, либо покупаю фреши, ну, такие вот. Потому что те, которые в магазинах, они с сахаром, и это, ну, не совсем соки уже. І з цим погоджується дієтологиня Інна Раїлко. У магазинній продукції високий рівень цукру, сахарози і фруктози. Тож більше користі принесуть соки домашнього приготування. Краще вживати сок, який вичавлений буквально ось 10-15 хвилин тому в домашніх умовах. Коли ми вживаємо більше одного стакана в день, це не є добре і, в принципі, навіть шкідливо. Однієї склянки на день вистачить. Деякі соки, наприклад, гранатовий чи буряковий, концентровані. Їх варто розводити водою. Але і у фрешів домашнього виробництва є свої мінуси. Коли ми вичавлюємо сік, ми повністю викидаємо клітковину, тут оці ось жмаки, а вони саме є дуже корисними для нашої мікрофлори, вони є корисними для того, щоб цукор, сахароза, фруктоза не так засвоювалась і не піднімався цукор в крові. Лікарка радить робити смузі. Це перетерті у блендері фрукти і овочі з додаванням зелені та кисломолочних продуктів. Продукт такого варіанту зовсім по-іншому засвоюється організму, тому що ми перше зберігаємо там клітковину, і ці жмики залишаються, йдуть нам на користь. Але на першому місці за користю – свіжі фрукти. Справжня вітамінна бомба – лісові ягоди. Чорниця, лохина, малина та суниця. Їх можна їсти протягом дня. А от із полуницею та персиками слід бути обережними. Вони можуть спровокувати алергію. Не радила б їсти дуже багато за один прийом. Це черешень, все ж таки може бути ускладнення в вигляді колік. І щоб не відчувати важкості у шлунку, будь-які фрукти слід уживати щонайпізніше за 2 години до сну. Андрій Замковий, Юлія Юліна, Юрій Васильченко. Деталі. 2 поразки поспіль. Після невдачі у Полтаві спортивний клуб «Дніпро-1» поступився Маріуполю. Господарі відкрили рахунок буквально після першої вдалої атаки. Сваток не зумів перехопити м'яч і після навісу забив Корнієнко, а вже під кінець тайму азовці подвоїли очки. Після розіграшу кутового забив Кащуку. У другій половині матчу дніпряни відіграли гол. З пенальті відзначився Хобленко. Та вирівняти цифри на табло не вийшло. У такий спосіб Маріуполь наблизився до Дніпра-1 за очками, і боротьба за 7-е місце в таблиці загострилась. Учитывая то, что мы отыграли 120 минут в кубке, я рад, что ребята дотерпели, выполнили то, что мы от них требовали. Ну и скажу так, я, наверное, мы где-то удивили своей агрессивной игрой, и пока были в равных составах, ну, полностью контролировали игру. Второй тайм уже был за нами, владея полным преимуществом территориальным и создавая моменты, к сожалению, не смогли реализовать многочисленные моменты, особенно после стандартов, к сожалению, обидное поражение. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації на сайті 34.ua. Залишайтесь з нами.